7 грудня у конференц-залі Хмельницької АЕС відбулося нагородження волонтерів атомної станції подяками від громадського об'єднання «Нетішинська самооборона». Наша організація «Нетішинська самооборона», напевно, всі про неї вже чули. Займаємось ми волонтерством більше 2 років. Почали ми ще в червні 2014 року збирати допомогу, відправляти на Схід нашим бійцям. І за ці вже 2,5 роки ми налагодили дуже тісну співпрацю з підрозділами ХАЕС, з трудовими колективами. Першими це були турбінний цех та ЕРП, до яких ми звернулися ще в грудні 2014 року. Тоді у нас не вистачало коштів, ми відправляли кожен 2-3 тижні автомобіль з допомогою в АТО. Потрібні були кошти на паливо, на ліс, бліндажі, тоді було Дебальцево, дуже гаряче, потрібно було дуже багато коштів. Вони відгукнулися на це, і тоді їхні представники, це Міщенко Дмитро і Костянтин Бичков, зібрали кошти, передали нам перший раз. Після цього була налагоджена співпраця ще з 11 підрозділами ХАЕС, які на протязі цих 2 років постійно, ну, деякі вже відійшли, деякі ще ні, але постійно збирають кошти, передають, і за них ми маємо змогу забезпечувати саме наших нетішинських військових, тому що ми допомагаємо виключно їм. На початку їх було майже 300 чоловік, зараз вже, звичайно, кількість їх зменшилась, хвилі мобілізації пройшли, вони, ті, хто не залишився на контракт, повернулися, але ще вони залишаються там, і ми продовжуємо їм допомагати. Тому сьогодні, до Дня Збройних Сил і до Дня Волонтера, я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи, і значити їх подяками, грамотами подяками. Першу грамоту я хочу надати самому відокремленому підрозділу ХАЕС за вагомий внесок трудових колективів підприємства та підтримку військовослужбовців Збройних Сил України. Вручаю Гуку Михайлу Володимировичу як представнику. За дорученням директора генерального, так. Другу подяку я хочу вручити самому Михайлу Володимировичу, тому що хочу нагадати, що у 2014 році ми звернулися до нього і отримали від профсоюзного комітету на свої рахунки 200 тисяч гривень, які були витрачені на військових. Більше половини була витрачена на нашу військову частину, яка тоді була в них ротація, вони кожен 45 днів туди їздили. Тому хочу подякувати йому особисто. Я тоді прокоментую, дійсно, з задоволенням перерахував ці кошти, зовсім не виникало бажання перевіряти, куди вони витрачені, оскільки абсолютно не сумніваюсь в порядності цих хлопців, які займалися тоді підтримкою наших нетішинських бійців там. Ну, а кошти так склалося вдало, це я за перед конференцією кажу, що вони були отримані від дирекції і профкому ДП НАЕК «Енергоатом». Тоді була така, мені вдалося започаткувати таку акцію. Ну, на жаль, вона не стала традиційною, тим не менше, тоді нам були виділені кошти саме якраз для підтримки наших бійців, які перебували в зоні АТО. Подяки від самооборони, а в їхній особі від усіх нетішинських бійців, які воювали на Сході, були вручені колективам навчально-тренувального центру, енергоремонтного підприємства, реакторному цеху, турбінному цеху, цеху теплової автоматики, відокремленому підрозділу «Складське господарство» НАЕК «Енергоатом». Подяки також отримали волонтери-працівники підрозділів ХАЕС – Віктор Ройко та Сергій Танцюра з навчально-тренувального центру, Дмитро Міщенко, ЕРП, Максим Штойко, Володимир Цибульський, цех теплової автоматики, Сергій Кириченко, Віталій Лисенко, Вадим Омельчук, реакторний цех, Руслан Будяковський, Костянтин Бичков, турбінний цех. Були також відзначені Надія Мельничук та Євген Петровський. Не всі працівники були присутні особисто у зв'язку з виробничими завданнями, але значна участь кожного з них у благородній справі не залишилася поза увагою. До слова, нагадаємо, що за 2 роки співпраці з самообороною трудовими колективами ХАЕС було зібрано 480 тисяч гривень, які були скеровані на потреби української армії. Юрій Камозін рік тому став депутатом Нетішинської міської ради.
Там він працює в бюджетній комісії. У день місцевого самоврядування кілька слів про його новий досвід. Взагалі для мене це був новий опит і дуже тяжко тим депутатам, які хочуть щось змінити, працювати на благо міста, тому що це займає дуже багато часу. Це буває, що цілими днями займаєшся тільки цим, особливо перед сесіями, перед комісіями. Не повинен витратити свій час, а це сім'я, робота ще є до цього, тобто не встигаєш. 24 години в сутках буває іноді мало. Ну, повинен я сказати, що, в принципі, вважаю, що дана міська рада справляється своїми обов'язками, скажімо так. Так, комісія працює плідно. Дійсно, буває дуже багато суперечок, але там народжується істина.